Єдиний у Дніпрі стоматологічний кабінет невідкладної допомоги відкрився після ремонту. Оновлене приміщення відповідає всім санітарно-епідеміологічним нормам. На місці встановили сучасне стоматологічне обладнання. Кабінет працюватиме і для дорослих, і для дітей. Із 8 вечора до 8 ранку, а у неділю та святкові дні – цілодобово. Дніпрян прийматиме бригада фахівців – стоматолог-хірург, дитячий стоматолог, медсестра та молодша медсестра. Служба існує з 1977 року. До цього надавали невідкладну допомогу тільки дорослому населенню. Термінове видалення зуба, терміново накласти арсен-пасту, травми, відкритий зуб періодонтитний. Тобто такі, напевні, речі, які надати невідкладну допомогу, а потім пацієнт піде до свого лікаря лікуватись. Кожний ранок мені докладують, скільки було пацієнтів у нас в кабінеті невідкладної допомоги. Це мінімум від 10-15 осіб. Ну, а на сьогоднішній день з 18 лютого будуть і приймати дитячі стоматологи, то, напевно, буде більше.